Розп'ятий світ так я назвав коротку проповідь, яку хочу поділитися деякими думками разом. Перед нами хліб і вино на столі символи, які ми бачимо часто кожен місяць. Але вони ж про щось нам говорять. Вони говорять про нашого Господа Ісуса Христа. Хрест приниження, день страждань і смерті. І разом з тим, для нас, як для дітей Божих, хрест Сина Божого, є символом слави і спасіння. І не просто так ми тут Хрест помістили. А як символ християнства. Звичайно, сам предмет він по суті, ми можемо обожнювати предмети, але ми, дивлячись на цей особливий предмет, ми згадуємо зміст. Ми вкладаємо зміст. Ми знаємо, що без Ісуса Христа. Немає християнства. Без стосунків із ним немає справжнього християнства. Буде релігія, набір правил і постанов. Але християнство це більше. Це стосунки, живі стосунки з Богом. Через те хрест відіграє для нас важливу роль в тому розумінні, що саме на Голгофі там Ісус Христос зробив ключову подію звершив, ради якої. Син Божий зійшов на землю. І ось ключовий вірш, який я хочу прочитати Галатам, шостий розділ, 14 вірш, апостол Павло говорить, але я не бажаю хвалитися. Хіба що тільки христом, христом оцим, да, Господа нашого Ісуса Христа, хрест і Христос співзвучні слова, на якому світ розп'ятий для мене, а я для світу. Павло радіє і прославляє жертву Ісуса Христа. Він підносить як ключову точку подію, де змінилась історія в такому геополітичному розмірі. Тому що написано, що через Ісуса Христа примирив Бог світ з собою самим. Світ духовно-мертвий для віруючої людини. Тобто розп'ятий означає бездіяльний. Не можна розп'ята людина щось робити. І ось світ для нас мертвий. Світ в якому розумінні? Не в розумінні люди, як світ в Іоанна 3:16, бо так полюбив Бог світ, як людей. А от Іоанн пише в своєму посланні: не любіть світу, ні того, що в світі. От якраз ми про це говоримо, світ. Те, що в світі. Гріх, диявол, оце все, що налаштоване проти Бога, все те, що зруйновує нас духовно. Ось цей світ, він має бути розіп'ятий для нас, бездіяльний і так само віруючий мертвий для світу. Я вже не живу для світу, а для Господа. Так має бути. І Галатам другий розділ, 20-й вірш, апостол Павло каже, і тепер не я живу, а живе в мені Христос. Коли моє я на троні, тоді моє его, моя плоть з усіма гріховними бажаннями, вона керує. Він каже, тепер не я, а Христос. Він скерує моє життя, Він побуджує нові бажання. І тепер можна сказати, хто у Христі той нове творіння. Тому хрест Ісуса Христа, Він поставив вирішальну крапку в нашому житті, ставши своєрідним таким водорозділом між світом і нами. Тому що людина, яка прийшла до Христа і принесла туди свої гріхи, від того часу життя розділилось на до і після. Життя розділилось на до того, як я знав Христа, і після того, коли я вже живу з Христом. Тому на Христі Ісуса Христа для дітей Божих або для дитини Божої був розп'ятий світ гріха, беззаконня, світ, де панує диявол. Ось там ми залишили все. На жаль, оточуючий світ часто приваблює, і навіть. Можливо, хтось жалкує в якійсь мірі десь по своїй незрілості, що змушені дивитись на нього крізь призму Христа нашого Господа. Утім саме таке бачення дарує правильне розуміння світу. Коли ми дивимося на світ через Ісуса Христа, тоді ми бачимо справжній світ. Коли ми з Христом, ми тоді правильно дивимося на світ. Ми тоді помічаємо все, що в світі. І нам слід добре закарбувати собі, що світ є втіленням всього того, що шкодить нашій душі. Світ втілює в собі все те, що зруйновує душу нашу, що зруйнує все духовне, через те, що світ пропонує задоволення, світ пропонує гріх в гарній обгорці, світ багато чого пропонує, але щастя не пропонує. Обман пропонує. Люди, шукаючи задоволення, впадають в гріх, впадають в залежність. Люди, нібито щоб забути про якісь страждання, невдачу, впадають в ще більші гріхи, бо не там шукають. І якраз Ісус Христос допомагає дивитись на життя правдиво. Коли ми дивимося через призму Слова Божого, через призму Ісуса Христа, ми помічаємо все те, що в світі. 1 Івана 2.16 написано, що в світі. Бо все, що в світі похить плоті, похить очей і гордість життєва. Не є від отця, а від світу цього. Ось що в світі аналіз провів коротко і ясно. Похіть плоті, похить очей, гордість життєва. Нагадаємо, що слово похіть це нестримне гріховне бажання. Це гріх, який керує мною. Пожадливість. Я так хочу, і я знаю, можливо, що це погано, але я його так сильно хочу, я не можу стриматись. І це є гріх. І в світі, якщо подивитись на людей, як багато людей, ради того, щоб догодити своїм бажанням, ради того, щоб догодити своїй гордині, ради того, щоб просто показати у мене краще, ніж мов сусіда, готові на багато чого. Люди керуються цим гріхом, і це пропонує світ. Тому, усвідомивши це, ми більше не жалкуємо за світом. На перший погляд, проста джерельна вода, ніби чиста, прозора. Але якщо б її так добре дослідити, Прискіпливо вивчити її склад під мікроскопом. Виявляється, що склад її багатий багато на різні елементи, на хімічні сполуки, на якісь мікроорганізми. Ну ми цього не бачимо. Це треба дуже дослідити. Ми можемо навіть дивитися, як то на чисту воду, а вона взагалі шкідлива. І ми того не бачимо. Так само і світ зовні привадлий. Але через призму Ісуса Христа, якщо уважно подивитися, в оцей духовний мікроскоп, як багато ми можемо побачити, за цими розвагами, філософією, прогресом світ нічого не вартий. Тільки Христос дає нам правильне бачення світу. Люди, які живуть з Христом, вони правильно бачать і дивляться на світ. Коли я роздумую над тим, що світ розп'ятий для мене. Христом Ісуса Христа, то переконуюсь, що Він віднині безсилий заподіяти мені якоїсь шкоди. Якщо я розіп'яв оцю гріховну природу на Христі, світ не може зашкодити мені. Він може кричати до мене, Він може обливати мене брудом, глузувати, але Хрест Христа зробив його безсилим. Як багато є свідчень, коли хтось хвилюється, може, це порча, а може це щось ще зробити, чи це правда, що це діє діє? Та тих, хто з Христом не діє, люди, які живуть з Богом, не діє на них через те, що ми з Господом. І тому євреям 13 розділ 6 вірш, ми читаємо, тому ми сміливо говоримо, Господь мій помічник. Я не боюся, що вчинить мені людина. Я не боюся. Чому? Бо Господь мій помічник? Бо я з Господом, знаючи, що світ не владний над нами, ми впевнені в тому, що Господь подарував нам силу і впевненість перемагати світ. Ісус Христос був на землі 100% людиною. І 100% Богом. І коли він перебував у пустелі, він перебував не як Бог, а як людина. Людина, яку можна спокушати хлібом, владою, славою, і його спокушав. І він на землі проходив через ті труднощі, через які ми і Він переміг. І він сказав: Он може іскушає мим помочь. Бо він сам був такий, бо він сам пройшов цей шлях. Він розуміє нас. І Господь дає нам силу і впевненість перемагати цей світ. Той, хто дивиться на оточуючий світ власними очима, може хибно припускати думки, що світ процвітає. Там все прекрасно. Ну, це тільки зовні. Пам'ятайте, 72-й псалом, псалмоспівець Асав писав і казав такі слова, що ледве не похитнулись ноги мої. Я дивлюся, грішники процвітають, в них ніби все класно. Але тоді, коли Бог дав зрозуміти їхній кінець, він заспокоївся одразу. І в народі кажуть, сміється той, хто сміється коли? Останній, давай доживемо до кінця. І в осінь курчат пощитаєм. Тому, якщо дивитися на світ, без ілюзій, очима Христа, пер... наголошую, очима Христа подивитись, побачимо його справжній стан, приреченість, смертельні агонії, війни, розпуста, хвороби, землетруси. Світ деградує, з однієї сторони, розвиваючись, але він деградує без Бога. І тоді мудрий дійде до висновку про те, що слід збирати скарби на небі, щоб багатіти в Бога, де ніхто не помирає, де існує вічне життя. Висновок. Підведемо жирну лінію. І дуже важливу фразу: чим міцніша любов християнина до Ісуса, тим менше Він любить світ. Подумайте над цим. Чим більше ми любимо Ісуса, тим менше ми любимо не людей, а те, що в світі. Ми просто його перестаємо любити. Ми просто перестаємо любити музику, де оспівуються якісь нечисті подружні стосунки. Ми просто перестаємо тоді хотіти робити те, що не повинно робити християнин. Чим більше роздумуємо про страждання Господа, тим менше залишається. В ньому любові до світу. Чим більше ми переймаємося тим життям у Христі, тим, що Він зробив для мене справжніми цінностями, тим менше ми починаємо звертати увагу і перейматися цим світом і те, що ним керує. Буває, люди так, дещо допускають трошки неправильно. Ну що тут такого? Хороший фільм, подумаєш, там багато стріляють. Ну, хороший фільм, ну там пару сцен, ну, нічого страшного. А ви знаєте, є різниця велика, коли ми, наприклад, живемо в суспільстві, працюємо на роботі, або ще десь в якихось ситуаціях, де нам складно вибрати, бути тут чи не тут. І, скажімо, погані слова вживають люди, якась ругань ще так, як в світі, ще якісь такі справи, які на нас можуть негативно впливати. Це одна справа. Інша справа, коли ми сідаємо на м'який диван, включаємо телевізор. І слухаємо, ну, нібито пропускаючи певний момент і так, в мене фільтр стоїть. А я скажу, якщо ви так робите, фільтр уже давно забився. Бо не включав би цей канал, або цей фільм, або цю передачу. Я не кажу, що не можна дивитись телевізор. Ну, нам дуже складно правильно профільтрувати. І ось якраз Ісус Христос допомагає. Прочистити цей фільтр. Хай Господь благословить нас, щоб ми не жили тим, чим живе світ, а жили тим, до чого закликає нас Господь. Чим ти живеш? Чим ти хвалишся? Апостол Павло хвалився Ісусом Христом, хвалився Христом, на якому постраждав, через те, що то стало для Нього ключовою точкою, де змінилось все життя. Чи поставив ти в своєму житті цю вирішальну крапку, цей водорозділ, який розділив життя на до і після. Якщо ні, зробіть це сьогодні, зробіть це зараз. Зробіть цю крапку, прийдіть до Ісуса Христа. Можливо, хтось і, як, то, знаєте, і не те, що там зовсім в світі, і не те, що найгірший грішник, усім нам потрібен Ісус Христос. Поставте цю крапку, прийдіть до Господа. Чи можеш ти сказати разом з апостолом Павлом, світ розп'ятий для мене. Він на мене не впливає. Ви знаєте, є люди, хто, наприклад, ну, байдуже відноситься, наприклад, до, до горілки, допустим, да, до спиртного. Ну, це не Це спокушає. Наприклад, мене це не спокушає зовсім. Но це не значить, що мене спокушає щось інше. Чи не, не можна спокусити чимось іншим? От так само, наприклад, християнин стає байдужим до того, що пропонує світ. Природа інша, бажання інші, цінності інші. Коли Бог нас так трансформує, коли ми можемо цінувати тим, що і люди в світі, да, можемо цінувати, але є речі, на які ми перестаємо просто реагувати. Ми не реагуємо на це. Це мене ніяк не зачіпає. Тому хай те, що пропонує світ, не зачіпає наше серце. Хай те, що в світі, Господь не планував нас забрати з світу. Ні. Він сказав: хай будуть в світі, але молився до Господа, щоб, до Бога, щоб зберіг від злого учнів своїх. Тому будемо любити людей, і не будемо любити те, що в світі. З його принадами. З його гріхами і з тягучим болотом, яке втягує усіх людей в гріх. Але будемо пам'ятати, я знаю, що серед нас є багато людей, хто могли б засвідчити і стати поруч, сказати, навіть з тягучого болота Господь може витягнути. І навіть того, хто вважає, я я найкращий в умані, тоже Бог спасти може. Бо такі люди теж помиляються. Усі ми потребуємо Ісуса Христа. Хай Господь допоможе нам зрозуміти це. Амінь.